Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. За то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих. Але я завжди готова поклати своє життя ще раз на полі бою за Україну. Я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі. Всім погано. На славу Україні! На подяку українському народу! Герої будуть в Верховній Раді України! Вони будуть в Україні, Верховної Ради України! Герої будуть... Слава Україні! Дайте мені спочатку в ліс втекти і відпочити. Так, а ну стоп! Дайте, будь ласка, просто дорогу пройти до машини. Друзі, так, не потрібно. Хлопці, не потрібно. Все, дякую. Ми ще... Так, послухайте. Я дам відповіді на всі ваші запитання. У мене попереду ще, слава Богу, не один день життя, якщо зараз не пристрелять. Тому ви почуєте відповіді на всі запитання, але просто зараз дайте мені відпочити, будь ласка. Слава Україні!